Итак, продолжу избирать батарейку на кристаллах. В прошлых видео я показывал вот на таком листе алюминия такой длины. Я скрутил на трубке и сделал такую конструкцию. И вот так вот на трубке. И стянул жгутом резиновым с камер. Вышла такая конструкция. Вывел два контакта. Снимаем напряжение. Чуть не отсвечено. 1144-145 милливольт. Ну, напряжение повинно повиситись з часом. Ну, завжди так буває. Тепер подивимося, який ток. Один контакт я відсоединяю. Переключаю на 200 мА. Итак, подсоединяю. Так, він шкалить. Тобто більше 200 мА. Ну от сила 1800. Тобто 155. Ну швидко падає. А ізначально було більше 200. Ну, подивимося, до якого значення воно впаде. Ну, наскільки я розумію, падати буде довго. 106, 104, тобто десь отакий лист, десь більше 20 см алюмінія, який я скрутив на трубці. Ну, напруга падає. Далі, ой, ток. Далі я покажу, що з ним буде впродовж наступних днів. Тобто я хочу вибрати таку конструкцію, такий дизайн, щоб ну, можна було вже тиражувати. Я вже зрозумів, що не треба робити. Потрібно робити більше такі більших розмірів. Тому що з малими розмірами там все дуже нестабільно. Ну і так далі воно буде падати. Почекаю. Таким чином, ну це вже більш-менш нормальна конструкція. Тобто треба збільшити ще більше площі одразу робити, а не гнати за мікроустройствами, тому що це не тот рівень технологій, який я можу забезпечити. Стабільні показники цієї.